Тренування розпочинається на мажорній ноті. Зелено-білі вітають свого найкращого бомбардира цього сезону – Грицину-молодшого – з народженням синочка. Окрім завдань на внутрішній арені, у Михайла ще й мета потрапити на Мундіаль. Путівка майже у кишені. На виїзді українці розгромили словаків 6-0. Залишилось поставити крапку у матчі в Одесі. Не можна рахувати, що це якась формальність. Треба виходити, доказувати, тим більше на виїзді виграти з таким рахунком, і щоб вдома так, я рахую, що потрібно ще з більшою мотивацією виходити і вигравати. Та повернемось до локальніших цілей. Цього вікенду на енергетиків чекають два поєдинки із Продексімом. У регулярній першості львів'янам не вдавалось взяти гору над херсонцями. Добротна команда, кваліфікована достатньо кваліфікований тренер. Досить хороший підбір гравців. Зосереджуємось на тому, що ми їм програли двічі за рахунок власних помилок. Прибрати ці помилки, зробили правильні висновки, унеможливити контратаки в свої ворота, реалізовувати створені моменти, якісно реалізувати стандарти. Це буде запорукою нашого успіху. У домашніх матчах підопічні Павленка сподіваються на підтримку шостого гравця, аби здобути комфортну перевагу над опонентом перед поїздкою у Херсон. Адже боротьба триватиме до 3 перемог. Це великий плюс. Тут якраз є можливість нам зробити зазор. Дай Бог, якщо вдало тут виступити, це буде дуже вагома психологічна перевага. Пауза між двома етапами змагань – 3 тижні. Однак це лише на руку львів'янам. Кажуть, досягли оптимальних кондицій. Марічка Думач, Віталій Дорош. Головні новини Львова.